25 травня у садибі Яворницького ексклюзивна програма – інтергалактичний концерт від українського інді-гурту «Кімната Гретхен» у рамках проєкту «Люди. Постаті. Герої». Про унікальний концертний формат в унікальному історичному місці будемо говорити вже з нашими ранковими гостями. Вони вже в нашій студії. Так, я їх представляю. Це Яна Тимошенко, завідувач меморіального будинку Яворницького. Це Антон Кінстрін та Олександр Алексєєв, учасники гурту «Кімната Гретхен». А також чотирилапа красуня Зірочка Моніка, яку ми зараз бачили на екранах разом із хлопцями. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго. Слухайте, ну такий смачний кліп був. Чи наїлися? Під час зйомок? Під час зйомок. Наїлося, я думаю, Моніці, якби вона могла, вона просказала максимально, тому що вона... Вище всіх дістала. Перебувала, да, да, вона перебувала весь знімальний процес, була довго тривала дуже знімальна зміна. Трошки вона затягнулася через непунктуальність деяких акторів. Але да, Моніка, ну, ми читали багато коментів в Ютубі стосовно цього відео, коли релізнули його, що собачка трошечки врятувала кліп, тому що ну, дивитися на бородатих мужиків, котрі щось їдять у слоу-мошені, воно все тече по бороді, по вусах, це малоприємне видовище, а собачки, котики, це завжди рятує будь-яке відео. Такий лайфхак для кліпмейкерів. 100%. Дякуємо, що підняли нам настрій всім нам глядачам. Зранку давайте розпочнемо говорити про проект під назвою «Люди. Постаті. Герої». Так? Таке дуже цікаве поєднання – музиканти і історичний музей. Як так сталося, що ви вирішили зробити спільний проект? Я думаю, Ян, ви нам розкажіть. Що розказати. А ми потім зі свого боку розкажемо. Мали можливість познайомитися, коли робили попередній проєкт. Це про Дніпро, «Вечори історії для молоді», він продовжується. І тоді, щоб проілюструвати сторінку сучасної історії, був запрошений гурт «Кімната Гретхен» до будинку Яворницького. І тоді відбулося, мабуть, от щось відбулося, коли зустрічаються от люди і відчувають, що в них є далі, можливо, якісь спільні, да, от проекти, або ідеї, або думки чимось схожі. А особисто мені от трохи так, ну, можливо, неприємно вразила реакція, коли, ну, це я ще не казала про це, просто Антон зараз вперше почує, коли музиканти вийшли співати в вітальні Яворницького і сказали, що відчувають себе експонатами музею. Але будинок Яворницького – це не зовсім музей, це достатньо живий простір, який існував за життя Яворницького і продовжує жити і існувати. Це, скоріше, майданчик для спілкування, ніж просто музей. Там немає етикеток, немає вітрин. І для того, щоб от люди відчули себе, що це абсолютно не музей, це, тобто, зовсім, ну, якби інше, ми сказали про те, що, будь ласка, відчувайте себе тут вільно і спробуйте зловити якийсь там... Ви розумієте, да, що відбувається? Один раз налажав там десь, а тепер Яна буде мене шпиняти це і фразою. Мені подобається, да, почувайте себе доскону вільно, але руками нічого але не чіпати. Руками нічого не чіпати. Ну, так, до якогось міри. А взагалі, стосовно, як сказали, що проєкт «Люди. Постаті. Герої», і це абсолютно гармонійно. Тобто, це люди, які формують обличчя музикальне нашого міста і в інших містах. Наприклад, є концерти в Києві, у Львові, в Харкові. Я дивлюся, що мої друзі пишуть під постом про цей концерт, що вони там чудові, неймовірні. Тобто, ці люди – це постаті музичного життя нашого міста, і тому дуже гармонійно, що воно відбувається в цьому проєкті. А взагалі, от що буде відбуватися 25 травня у садибі Яворницького? Я коротенько, да, розкажу. Мене так трошечки притрусило тепер від такої критики, але я тепер буду обережнішим в стінах таких знакових історичних місць. Я насправді відбулося все доволі спонтанно, але я все більше переконуюсь в тому, що випадковостей в цьому всесвіті не буває. Так якось ми дуже, не скажу, що ми прямо прочалися, але ну, так, з певним сумнівом погодились на таку авантюру взимку, да, це було. А з легкої руки нашого спільного друга, колеги Влада Войцеховського, всі знають його
небайдужість до історії, звичайно, тут просто людина, яка хворіє цією темою. А він мені написав в Фейсбуці і підкинув таку штуку, що виявляється, у нас в Дніпрі в дуже цікавому місці, і мені страшно соромно, що я скільки живу тут, 16 років вже в Дніпрі, жодного разу не був в садибі Яворницького. Я думаю, ти не один такий. От. Саме тому і виникає потреба, мені здається, в таких проєктах, щоб більше людей, щоб розширити світогляд, розширити трошечки аудиторію і нашу, як музичного колективу, і аудиторію, якщо можна казати, назвати таким словом, відвідувачів ось таких меморіальних місць. Ми прийшли туди взимку, брали участь в проєкту, ми буквально там кілька пісень зіграли. І зайшли туди і просто неймовірну енергетику відчув. Я всім розповідаю ту історію. Прийшов Сашко, ми прийшли на саундчек, і він просто його отак от запаяло. Він побачив інструмент, який там стояв, да? Що, і фортепіано, ну він може краще розказати. Та то фортепіано з якоюсь німецькою назвою «Канділябре». Це просто топчик. І я взяв це піаніно, спробував там, може, джаз якийсь, блюз, а потім до мене підходить ця пані і каже: "Так це ж, ну, піаніно, да, де взагалі Серафима Яворницька ще грала". І я: "Ой, а я його сквернив цією чорною музикою", так. Такий холодочок пробіг трошечки, да. Ну, але ну, дуже швидко мене попустило, я продовжив грати, бо так, коротше, там неймовірна атмосфера, дуже творча, нам все максимально сподобалося. І потім вже після цієї події на автопарі, якщо можна це так назвати, враховуючи контекст, ми познайомились, поспілкувались ближче. І одразу у мене виникла ідея, що було б дуже круто зробити тут концерт, якийсь ексклюзивний, якусь нетипову спеціальну програму привезти. От, власне, і 25 травня ми спробуємо там зробити щось таке неординарне. Це буде формат концерту. Так. Так? Це не буде декілька пісень, це повноцінний концерт. Це буде повноцінний сольний концерт, так. Спеціальна ексклюзивна програма, ми інсталюємо звук, ми там трошечки обіцяю, що ми не наробимо безладу там торжественно. Експонати всі будуть на при свідках. Щоб у Яни там не ставало серце посеред нашого концерту. Все буде максимально толерантно до оточуючих, до того контексту історичного, в який ми спробуємо занурити і себе, і відвідувачів концерту. Не будемо шуміти, пісень з матюками теж не буде в цій програмі. А як же не шуміти на концерті музичному? Як би нам не хотілося. Це буде спеціальна програма, ми будемо грати і трошечки електроніки, такої лаунж електроніки, лаунж року, трошечки акустичних буде номерів. Буде цікаво, ну ми ж не будемо відкривати всі карти одразу. Садиба оживе, мені здається. Так вона жива. Там все з цим нормально. Просто варто прийти і відчути це. Антоне, чому назву таку обрали? Інтергалактичний концерт. Між якими галактиками буде концерт? Між найближчими, поки що у нас Інтерсіті тільки курсує тільки між найближчими галактиками, але все ще попереду. Ні, ну, насправді це така, можливо, здається комусь іронія от нашої новообраної концепції. Віднедавна ми так себе почали позиціонувати. Всюди, де ми граємо концертів по Україні, а скоро будемо не тільки в Україні, ми позиціонуємо себе як гурт з космічної столиці України, тому що, ну, правда, музикантам з Дніпра є що розказати людям з про інших космос, міст України, про ракетобудування, про космічну галузь, тому що ми тут це відчуваємо кожного усюди дня на собі. Да. І всі оці персоналі, і Дарт Вейдер, який представлений в рекламній кампанії, і який представлений в якості елементів декорацій на кожному нашому концерті віднедавна, ми інсталюємо його зображення. І так само, як і інші герої космосу, а ми вважаємо Дарта Вейдера одним з героїв космосу. Батько року. Ну, в принципі, так. Так само, як і, я не знаю, Леонід Каденюк, Юрій Гагарін.
І ще люди, котрих не можна згадувати, напевно. Обі-Ван Кенобі Хан Соло і таке інше, тому подібне. Вони всі і справжні джедаї, і ми вважаємо, що Дмитро Яворницький теж був джедаєм своєї епохи, тому що він справді топив за історичну правду в свій час. І в цьому от так корелюється, мені здається. Ну, ми знаємо, що концерт буде такий трохи благочинним. Розкажіть про детальніше про це. Ну, він буде благодійним не настільки, наскільки організація може це собі дозволити. Ми якийсь відсоток від проданих квитків піде на розвиток музейного руху в Дніпрі, в нашому місті, ну і безпосередньо в цьому прекрасному місцю, меморіальному дому-музею академіка Яворницького. Ян, розкажіть, будь ласка, нам все ж таки, як потрапити і знайти садибу Яворницького для тих, хто ще не знає. Ви так кажете про це, ніби це якийсь квест, знаєте, як знайти? Боже. Ну дійсно, треба знати адресу. Площа Шевченка, 5, все максимально. Насправді, так. Коли будинок був побудований, він знаходився в елітній частині міста. Зараз він теж знаходиться в елітній частині міста напроти самого парку Шевченка. Тобто, будь ласка, це зовсім не важко зробити. Його зображення настільки от саме відомо. Це з червоної цегли будиночок з вежею зверху, що, в принципі, є як однією з візитівкою міста, тому що це єдина, по суті, відтворена садиба в нашому не тільки місті, а навіть в регіоні. Тому площа Шевченка, 5, будь ласка. Тепер проходьте. Зрозуміло, дякуємо вам за це пояснення. Слухайте, ну в рамках концерту, наче цього вечора, буде лунати ще й поезія. У нас є така інформація, які вірші будуть лунати, хто їх буде читати, чи ви самі їх будете презентувати? Тут якась помилка закралась у прес-реліз, насправді. Ні, ну один з хештегів, котрий ми просуваємо до анонсів всіх своїх виступів, це Ukrainian Poetry and Music, ну тому що ну, так вважає наш менеджмент, що тексти пісень наші доволі високопоетичні або не дуже високо. Ну, все-таки вона буде лунати в рамках пісень. Ну, так, напевно. Дякуємо вам, що прийшли, анонсували 25 травня, садиба Яворницького. Приєднуйтеся. Яна Тимошенко, Антон Кістрін, Олександр Алєксєєв і чарівна Моніка були нашими ранковими гостями.